Нещасний випадок трапився у селі Братківці. Трактора разом з водієм перекинулися у став. Таке повідомлення надійшло рятувальникам. Ті поспішили на допомогу. По вулиці Шевченка, рухаючись по шутрованій дорозі, трактор перекинувся в ставок. За попередньою інформацією, всередині трактора перебував водій. Уже близько 8-ї вечора, без ознак життя, просто в кабіні трактора. Таким водолази знайшли тіло самого тракториста. Його було піднято на поверхню та передано працівникам поліції. Від місцевого підприємства залучався автокран для піднімання трактора з ставка. Загиблому чоловіку було орієнтовно 50 років. Причину інциденту ще з'ясовують. Ще одна трагедія трапилась 20 травня близько 10-ї години вечора у Калузькому районі. У селі Шевченкове Вигоцької територіальної громади у річку впав лісовоз, у якому перебувало троє людей. Водій автомобіля КАМАЗ, рухаючись із лісового масиву та проїжджаючи через міст, що проходить через річку Свіча, перекинувся з моста у русло річки. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля, а так само ще один його пасажир, загинув на місці дорожньо-транспортної пригоди. Другий пасажир автомобіля отримав тілесні ушкодження, з яким був доставлений до лікувального закладу. Автомобіль перевозив деревину. Наразі правоохоронці перевіряють, чи є законною її вирубка. Загиблим водієм автомобілем є фізична особа-підприємець, яка надавала послуги на перевезення вантажу. Загиблим пасажиром є працівник Вигоцького лісгоспу, який працював лісорубом. А пасажирам автомобіля, які отримали тілесні ушкодження, є працівники, так само є працівником Вигівського лісгоспу, який працює майстром лісу. Причину аварії встановить розслідування. Попередньо водій не впорався з керуванням. Утім, правоохоронці перевірять кілька версій. Серед них – несправність автомобіля чи перенавантаженість, внаслідок якої лісовоз і міг перекинутись. Юлія Турконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».